Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Асфальтному заводу – ні. Жителі Жокви виступили проти відновлення роботи шкідливого підприємства, яке розташоване поруч із житловою зоною та природним заповідником Росточа. Люди згадують, коли працював завод, вони буквально задихалися у власних домівках. Тож, коли почули, що роботу підприємства можуть відновити, почали бити на сполох. Пан Тарас каже, не хоче, аби таке повторилося. Запустили тільки завод, от запах, то все йшло на наш житловий масив. І коли ми там виходили, тяжко було ні на двір, вийти, дихати було тяжко. Тепер одеська фірма хоче тут поставити новий завод по виробництву асфальту. Але тут завод по закону не може стояти. Чоловік живе за 300 метрів від заводу. Поруч є ще й дитячий садок. Бачите, гора, гарай, завод. 270 метрів. Самі ближчі хати, ну, там 300-400 пішли. По нормі завод би мав стояти кілометр від тих будинків. Це рекреаційна зона, і тут стоять заморожені скважини, в разі чогось їх, щоб подавали на Жовку воду. Звідси починаються легені Жовки. Громада не проти як заводу такого, громада проти заводу в тому місці. Тому що ми маємо дуже гіркий досвід. Була така загазованість міста, що ви навіть собі не можете уявити. Ми повинні ходити, ми повинні мучитися, ми повинні збирати людей. Взагалі нема чим дихати людям. То хіба просто от хату кинути і кудись йти, і не знаю куди. Чому порушення весь час тих законів? Журналісти народного контролю намагалися зв'язатися із підприємством «Автомагістраль Південь», яке, за словами жовкінчан, хоче відкривати тут асфальтний завод. Спростування чи підтвердження щодо будівництва ми так і не отримали. Алло, звіть, пожалуйста, поруч часто чоловіка, ні на місці якого є ситуація. Ага, а його, можливо, хтось із його 100 заступників? Ні, ви позже передзвоніть. Пізніше це наскільки коли? Активіст народного контролю Іван Костюк переконаний, депутати та голова міста повинні бути на боці громади. Візьмемо коментар голови міста, зустрінемося з депутатами. Вони повинні також разом з народом прийняти рішення про заборону монтування цього заводу. Очільник Жовкви каже, громаду підтримують. Відтак запевнив, що зроблять усе, що в силах міської ради, аби заборонити роботу заводу. Ми плануємо на позачерговій сесії прийняти звернення, звернутися до Укравтодору, до служби доріг у Львівській області, щоб вони утрималися від прийняття будь-яких рішень щодо встановлення асфальтної установки. На сесії Жовківської міськради й справді ухвалили рішення, яким заборонили роботу асфальтного заводу. Шановні депутати, шановні присутні, рішення про заборону діяльності сполучення асфальтного бетонного заводу на території міста Жовква прийнято. Чи не змінять свою позицію депутати і чи звертатимуть увагу і надалі на думку громади, ми слідкуватимемо. Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.